Від давнини до сьогодення у Кропивницькому педагоги організували для школярів виставку вишиванок. Для експозиції зібрали більше сотні старовинних і сучасних національних сорочок та іншої української вишивки. Презентували елегантну колекцію до Дня вишиванки. Сорочки, в які вшита українська самобутність, бачив і наш Володимир Іванченко. Ви знаєте, що історія вишиванки сягає ще в давні часи? Ще під час Київської Русі існувало мистецтво вишивки. Школярі ліцею Тараса Шевченка з цікавістю слухають розповідь вчительки історії про появу перших вишиванок в Україні. Національні сорочки наші пращури обожнювали та виготовляли на будь-який смак, каже пані Юлія. По пояс та додільні, з короткими та довгими рукавами, з геометричними та рослинними орнаментами, повсякденні та святкові. В гардеробі українців зберігалися щонайменше кілька різновидів вишиванок. Ці більше сотні років. Сорочка пережила Голодомор та Другу світову війну. Виткали її з конопель, імовірно, для маленької дитини. Вона оздоблена дуже ніжно стилем хрестика. От ми бачимо, що тут дуже багато зображено маків. Мак – це здавна символ оберега від зла, від темних сил, на думку українських жінок, і також генетичний зв'язок українського народу, от всього разом. От таким чином ця сорочечка для дівчинки – це була оберегом, виготовлена від її матері. А в такі вишиванки вдягалися українці на Дніпрянщини. Носили їх всі – від селян до панів. Причому не просто для краси, а кодували в сорочки сакральні сенси. Калина – це символ роду, символ родини, символ життя, символ сили. Тому через цей символ передавалася красота, багатство, історія всього українського роду для власника. Окрім цього, зелені листочки, да, це теж асоціювалося із радістю, відновленням силою українського народу. Виставку розділили на дві зони. В першій залі – колекція раритетних вишиванок, рушників і скатертин та давні знаряддя, з яких їх виготовляли. В іншій – сучасні вишиванки, футболки та сукні з національною оздобою. Всі ці речі принесли батьки школярів та викладачі. Пані Алла хизується старовинним гребенем для розчісування вовни, яким користувалися українки під час прядіння. Успадкувала його від прабабусі, що жила на Черкащині. За словами викладачки, таке приладдя – мрія для колекціонерів старовини. Втім, не продасть його ні за які гроші світу. Для мене це пам'ять. Це як історія нашого роду, чим займалася прабабуся, прадідусь. Мені було дуже цікаво, я вивчала їхню родину, тому що я їх не бачила. У керівництві ліцею говорять, виставка демонструє тяглість поколінь. Минуле сторіччя, а вишиванки так само в тренді серед українців та є впізнаваним маркером українського народу у світі. Ми розуміємо, що культура українця, вона зароджувалася ще з часів трипільської культури, і тоді Московії взагалі ще не було і близько. Тому українці, якщо ми подивимося на старовинні фото, це дуже інтелігентні, красиві люди. І вишиванка присутня скрізь. Учні в захваті та залюбки роблять фото з експонатами. Кажуть, відкрили для себе українську культуру під іншим кутом. Дуже мені вразили рушники. Вони були такі необичні. Я знала, що в них є символ. Мак – це означає, що це символ охорони, а калина – це означає родина. У дирекції анонсували, частину вишитих речей залишать у ліцеї і сформують з них куточок історії, аби майбутня плеяда школярів могла глибше пізнати унікальність українських традицій. Володимир Іванченко, Олександр Гаєвський. Новини «Правда тут».